і наша непостійна рубрика «Цей день в історії». Сьогодні відзначають вербну неділю. 209 років від дня народження Миколи Гоголя, день сміху, день народження Діми Монатіка, міжнародний день птахів і прямо таки вишенька на торті – день народження коньяку. Отак невпинно крутиться колесо історії. А ми йдемо, запитаємо дніпрян, що ж вони святкують 1 квітня. Вербну неділю. Так як 1 апреля, да? Ой, може шутили, да. Шутим над родственниками, шутим часто над дітьми. Да. Ні, я сьогодні нічого не праздную. День сміху, мені в житті так сміху вистачає. Сьогодні велике свято, сьогодні вербна неділя, уход нашого Спасителя в Єрусалим. Та приїздимо до церкви та святимо, а потім вербу, не я б'ю вербав є. Стом робить, не я б'ю вербав є. Що можете дрова буде теж заробити? Кушайте. Отламують. Спасибо. Кажуть, треба скушати. Ну, сьогодні діти надавно пошутили вже. О, як? Сказали, що сьогодні тренування, а потім вияснили, що сьогодні 1 апреля. Ми кожен день сміємося з утра. Просипаємося, сміємося, телевізор включаємо, сміємося. Цілими днями, так. Да. Побільше сміху, побільше здоров'я, побільше радості. На день сміху. Ні, на день сміху нічого такого не робить. Нічого такого. Просто так по життю, тут тупо щось. Ну, у нас як-то це обыденний день і день. Даже девушку свою с утра не подкололи, она меня не подколола. Вітаю вас і бажаю вам доброго здоров'я, побільше усміхатися. Желаємо всім любви, сміху, сміятися побільше, чистого серця, з чистою душою.